Так. Шкода, що якість лихане. The great... А, це недостроєний енергоблок. Це генератор. Control something we do not fully understand. But what do we do when faced? Не хочу спойлерити. Truly inexplicable. Some tear it up to make souvenirs. Others keep it chained up inside a perimeter cage. Perhaps. О, це болотний доктор. So the zone really needs our compassion. Євген Мартинюк, 25 років. Окей, ого, нічого собі круто виглядає. Вибачте за те, що без мелодії. О, до речі, це ж та ж сама клітка близенько, як я бачу. Чи ні? Да, клітка ось там. Це те, що в попередньому трейлері нам показували. Капець, як ЗІЛ виглядає 131. Ого, Хімера. A tragedy. And then what happened? Що? Виглядає, блін, страшно. And then what happened? A tragedy most horrible or a joy most profound? What if the scanner gets down? Так, там знов кусок мелодії було. Тихо. To make money. Others come looking for miracles. Ого, показує як... Many just want to find happiness. Це так, да. A way to feel real and alive again. I'm sure you can. Так, що нам показали? Показуємо. One way or another. There is nothing you can keep secret. Це хто? Хто нас б'є? Таке як бродяга. It's just a matter of time. Ні, це стрілок. Та вийшов. Геть похоже, от його зробили. Ух, та вийшов, а вигляди на цей кадр. Та вийшов, як круто виглядає. Блін, я вже спати не хотів. Фільм мета показав. Немає іншої. Давайте чекнемо самих GSC. А, і ще знайти візьми. Ай-яй-яй-яй. Чи там не появилось нічого? Є. Тут по-любому в нас буде 4К. Так, да, тут 4К. Це вже нам не цікаво. Включаємо тут, так, давайте 4К, давайте моменти з локаціями, щоб побачити всі локації, я зараз на кінець, аж мурашки, так, звісно, я візьму от помаленьку, щоб побачити оці моменти, розгледіти карту, все-таки оці всі генератори, так, це в нас на старті гри. Давайте на професора, ось тут таке. Картинка, сама цікава картинка. О, це вони дали, я думаю буде щось простіше.
Чекали, да, за 2 години. Що ж це місце на щось похоже? Норд-25, тому що... Можна, дивіться, тут якісь підземелля. Я догадуюсь, що це таке. Хто догадується, що це таке? Я вам зараз відповім. Це ж більше всього перехід від Прип'яті. Ну, типу, помните за Прип'яті тунель? Тунель, щоб топасти з Затону, з Юпітера в Прип'ять. Оце ж воно, там зверху теж діра буває, таке велике, масштабне. Так, там Малія якась гігантська. Да, це той шляхопровід. Саме він. Так, трошки наш не попадає. От дивіться, які косюнчика бігають. Де це знаходиться? Все мені важко сказати. І стопи. Ви так бачите, тут так. Хороші екіпіровці в нас тут, да, такі. Це стартова локація. Я в шокові. Так, ось тут цікаво. Знаєте, де це? Радари. На радарах тепер не моноліт, а хімерка. Хімерка виглядає круто. Ой, там такий лящ, мабуть, прилетів. Так, звук лучше вимкнути. Це далі, на це як його. Ау, забувся. Сьогодні спати не можна. Так. Цей момент бачили. Собі теж початок гри, прикладно ми це отримав. Соковито як. Ютубер метеорит взяг. Як? Як метеорит? Йому рані дали доступ. Метеореліст. Давайте додивимось. Всі місця. Степ Шілс, привіт. Хитрі соку стільки надавали. Стільки м'яса, оце просто жесть. Так, мій мастерічок, прямо середніх потягне. Друже, не знаю, тут круто. Ух, як промальовується все. Так, давайте це минемо. Це погана тьотя. Якась більше всього. Так, тут нам показали стрілка. Стрілок виглядає круто. Так, далі локації пішли. Ух ти що. Який сік. Я вже взагалі не знаю. Вау. Все, друзі, стрім цей завершую. Оу, щит. Вже там людей, глядачів. Капець, світло пропав, обідно, друже. Так, дивіться. Да, класна графіка. Я завершую. Трансляція. Буду вас ждати. Приходьте. Вже 70%. Де там воно новим? Давайте. Вдруг можна завантажити. Бібліотека. Не можна.
Все, друзі.